Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, це канал Мирона Славителя, і сьогодні я, як і обіцяв, викладаю другу частину турніру футбольної монополії проти Микити. Нагадаю, що наша дуель вийшла настільки довгою, що ми вирішили поділити її на дві частини. Пару днів тому я виклав першу, якщо ви ще не бачили, то обов'язково зайдіть зараз у посилання або у закріплений коментар, там я залишу першу частину. Ну і ми зараз переходимо до другої. То що ж, хто таки переможе? Я чи Микита? Давайте ж це дізнаємося. Удар з центру. Зовите очков? У меня 21. О, давайте так, как в математике. Ему 9, и ему 10 очков, нормально? А, да. А, это был третий прыг. Дурень ты. Да? Трэй. Кроссбар. Раз, два, три. Задови. Давно. Ааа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 аa Нічого. Нічого. О, кстати. Позови його. Сім. Ображення. Нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нічого. Нічого зараз буде. А що? Удар з накату. Удар з накату. Я зараз не попаду через. Ну давай быстрее. Ой! Тепер, Микит, тепер давай кожному по 6, я згоден, чесно. А у тебе скільки? 24. 5, 6, 1, 2, 3, 4. Удар, 5, 8, 5. Пас. Ооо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 о
Нормально, пас, так. Зараз я тобі покажу, як це робиться. Ну ідеальний пас! Кросбар! Ну ідеальний пас! Кросбар! Ніякий! Сім! Шість, точніше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Блін. А це перша чи... У мене друга жовта, по-моєму. Да. А де я покажу? Да. Тобі жовта картка! Червона! Ну що ж, я йду бити рандом. Удар після пасу. Ого. От зараз я тобі покажу, як це зробити. Так, ну що ж. Куди блін? Ти пам'ятаєш, це була карточка, твій наступний дубль? А, кстати, да, ти ж виграв вихід. Ти ще чекай, це моє. Как оно работает? А де твой лох? Мій лох на ударі після пасу. Чекай, мій лох на жовтій карті має бути 6. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От і все. 22, ні, ще не все, так? Да? А, втомочно. Зараз спробую заробити хоча б очки на колі. Так, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О! 15. І 23 у мене. Я мене дивився! Куди перебій? Та добре, я по футбольним правилам, типу, він вже ж не вплинув, тобто це я мимо пробив. Якби він зачепив, то тоді було. Ну, ну, хорошо. Три. Один, два, три. Кросбар. Трохи що? А, чиркнув! Він чиркнув! Інтрига божевільна. Та така божевільна, що... Шість. О, та ти... Раз, два, три, чотири, п'ять. Та ну ні! Ну йолопа! А що? Мінус... А давай я витащу. Давай, витягни за мене. Ні, чекай, це позитивний бонус. Ти що ж запутався, який бонус зі мною? Ну в якому мішку, дай. Бачиш? А у нього там міч, ти не хочеш дати, я приймаю. Давай. Понятно. От дістань мені як будь-який бонус. Сейчас, подожди, только не говори, не говори. Дай сюда. Что? А ну-ка, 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 что там? Ні, ти втратив 5 балів!
що відстаю, давай. 4. 1, 2, 3, 4. А сколько у него баллов? 24. Ну, куда ты там заработаешь? Стой, только тихо. Ну-ка. Тихо. А, плюс 5! Плюс 5! Да. Ты отримуешь одне очко, а твой суперник еще и втрачає! Та на якого цього? Ну, я ще й знаходжусь на таких, знаете, маленьких цих. Губа. 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, кросбар. Може, і вирішальний удар. Є Зухоплон. Блін, що у нього? Штани чемпіон і кофта Adidas така. Я тут. Два. Дубль. Давай ти поди ще раз. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Удар. Ну що ж. Гол Микита, це дає йому перемогу. Так що вийде. Ти дев'ятку, воно смеркає. Ну хороші, ну! Ну. Терпі. Ти терпіла просто. Сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну тут треба точно брати. Удар з накату. Ой, ну прости. Ой, ну... 25! 22! Ну, скадаємо. О, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, що, йо? О, ти виграв. Хвирай в угол. І... Я не програв, а наче чи не поляч. Ну, зараз ще раз, давай. Зараз ще вже на очках ці будуть. Два. А где был? На раз, два. Да ну нет! Вы что, смущаете? И... Ой-ой-ой! Ну ладно, это был хороший сейв. И... Ой-ой-ой! Я сейчас в игре. Ну что ж, Макита снова хит? Сейчас. Дубль его отправляет в тюрьму. Не. Шесть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, ще плюс одне для Макити. 26. 26. Ще один на один, ще три. Ой, ну почти. Так, тільки не в тюрму. 10. О, 6 дублем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хоч, дістань мені. Давай. Тихо, тихо. У разі промаху... А, ну це теж без... У разі промаху використати цю карточку. А, тобто, ну і зараз прийду на лонгшот. Так, ти що, заб'єш, типу? Ну-ка, і... Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Или феерия, или поражение. Ну, я так полагаю, ты используешь карточку, да? Да, зараз ей, в принципе, уже треба використати. Ай-яй-яй. Он их сыграл. Да. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні! Ні! Зараз з голом він виграє! А, да? Це 26! І? Ну ні. Землю. Не забиваю, да, чиркнув землю, поэтому не забиваєш. А я зараз отримаю, як мінімум. Три. Раз, два, три. 23. 23. Ну я дістану на цей раз бонус, щоб чого. А ну хоче досістати. А давай пірата достань. Ні, я достаю. Стой, тільки тихо. О, пом'яте. В рандомному пакові очі подвоюються. От это да! А що? Рано йому таке нормальне вбити. Дав зльоту. Но... О, ну это муми, это хорошо. Ой, добре. А-а-а-а. У нас просто кожен удар вже на перемогу. Ну, три, кстати, если быть точно. Блин, раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ой-ой-ой! Дубль, ты вставляешься в тюрьму. Это сука хорошая сейчас. Что же будет? Что е? Что е? Твій суперник б'є рандом, очки рахуються. І очки рахуються, я знов тут. Хоча б не втрачаються очки, ну, да, тобто це важливо, він з 26 залишається. Пенальті! Ну, то таке. Ну, тут. Я кидаю, до речі, так, я ще й бал зробив. Що буде раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять! Пара-пара-бал. Щас, що до самого класного такого, ну-ка. Не знаю, звісно. Давай. Мінус 5. Тільки не показуй, не показуй. У твого суперника в наступному ході будуть дві спроби. Яка інтрига, люди, треба вліпити лайк точно.
тому що потім будуть ще круті гості. Раз, два, три. Удар після пасу. Ой, конфетка. Нет. Ай. На плюс-бар, в принципі, я не буду 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Удар з центру. Ну що ж, треба хоч, щоб точно. Ай-яй-яй. Ну давай, зараз три в тюрму. Ну давай. 10. Ти де був? Ну, от А, да, три, тоді, да. Ну, правильно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять! Ні! Ти тут був. Ні. Я чому три сказав? Які три? Ріплей? Ну, давай. Любин жульничал, из это жульничество ему, в принципе, по праву, достается красная карточка. Да я порву, блин. Минус два. Если не забьешь. Да ж минайте, ёгнуто. Да хер я его забью, блин. Топ. Да я снимаю. Ой, штанга. Феноменальный матч. И 9 у меня, это означательно... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Удар після пасу. Ай, ну, прям да. Буде три, плюс п'ять і... Блін, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один на один. А скільки це? У мене 25. Прошил, прошил. Три, чотири, два, ні. Раз, два, ладно, ну це перша, це перша. Це перша, ну це обнімляється, так. Да. А, у тебе ж була там дубль в тюрму. От карточка. Тільки не на хрестик. Вісім хрестик. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім. Лонгшот. Один лонгшот і все. Ой-ой-ой! Надо приятно, чтобы Зиновий тебе походил, конечно. 10. Еще с дубля. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Все правильно, Зиновий, ничего. Все правильно, Зиновий. 9. Это сюда. Это сюда. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Тюряга, обалдеть! Ну что? Это страсти, какие будут. Ты же потратил свою карточку, а я... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це плюс одне. 25. Ой-ой-ой, залетел. В пенальті. 27. 27. Тепер, херачі, не парся. Ай. Сфера. Це будь-який удар може принести перемогу. Ось, 10, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чекай, ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ой, удар з центру. І? От. Ти в тюрмі. Чотири, раз, два, три, чотири. Так, ну, перший – це хороша банка. Заканчивай це все, заканчивай. Ладно, не закончил. Дебил, блин. Удар с накату. Удар с накату. Ну, принципе, хорошо, да? Ну, да. Оператор все равно пошел на оператор. 10. 10 дублер. До желтого. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Вторая. Сейчас. Ну. Просто карта и... Червона карта. Пенальти! Нервы очень зашкаливают, ребята. Вам камера не передает, а мне прям жесть. И? Ну ладно, разобрался. Пять. Пять. Я тут буду, да? Раз, два, три, четыре, пять. Ну, а что? Удар с лёту.
Ну, блин, ты куда? Нормально. Ой-ой-ой, вот есть ворота, это было просто. Я уже близко до старта. Вісім. До речі, ви кита вперше б'єшся. Да. Ну, от зараз проверю. Ну, не було. Та ні, не було. А тирани йдуть до перемоги. Чотири. І так, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плюс одне. Тихо, тільки йому не пакай. Зійшов, то рвем карточку. А, нове, значить, нічого сьогодні. Ти отримаєш один, да, ти отримуєш, тепер не втрачає, да, одно. Нормально, 29, 26. Обалдеть. Ну, шість. Ну, так. Ні, чекайте, де тут був? Раз, два, три, чотири, п'ять, сорі, моя вина. 29, 27. І зараз, от, любое очко, це буде... П'ять. Та ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Але ви точно не пошкодуєте за шипи. Скоро, хто берёшь? Є в телеграм-каналі розвізі? Так. Да. Так, да, вже там анонс написав. Це за мене. Ну шо? О, там що-то плохое. Його є все плохое. Ні. Це будет дубль, то йде в тюрьму. Нормально. Ні! Да, нормально, щас. Час, там за вісім. А сколько? Три? Два. Да. Прошил. 29-29, будь-яке очко! 29-29! Люди! Три, или дубль. 10. Ні! Да! Блін! Да! А оце моя? Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дай. Ну хоч, я думав, що в мене нічого. Удар а що? Удар в центру! Так, Нікіта, вот. Ні! Не було. Раньше. Ну, типа там. Три! Ти добрий. Червона картка! Час 13 мінімум. Удар! Льоту. Удар за льоту. Ну ладно, все красиво. А чи прикол? О боже. Чуть-чуть не знав, що ти робиш? Чуть-чуть. Не, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Удар після пасу. Да! Збиваєш, виграєш. Ладно, честно говоря, на самом деле тоже немножко волнуюсь, потому что надо дать хороший пас. А, ну, волнуюсь немножко, волнуюсь. Давай быстрее, ну блин. Ладно. Ну, давай, я давай, что давай, буду наступать? Еще и дубль. Что это? Удар с накату. Удар с накату. Иди. Нет, пошел. Першому удару. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьм, десять, тут практично. Ну, тут даже считать не надо, ты знаешь куда. И... О, подожди. Ты, наступный, твой дубль плюс один балл. Блин. Ну, такое. Да. До старта. 12. До пусты. Блин. Блин! Я вже не знаю, що з цим. Окей, як я так тупо це зробив? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Так, вже ти в тюрмі, а у мене бонус. Все, все. Так, і? Стой, ти не смотришь? Я дивлюсь. Не видел Данила? Ні, блін. Ти не снібалки двоїться, що ні? Ні. Йо! Кинь кубик і пройди пенальті, цифра. Ні! Це не бал. Блін! Так, а, да, точно! Три! Три! Да, тут бал. Снимайся. Снимайся. Ой, Зидор! Это да! Зидор! Зидор! Финал, финал, достойный игрок такой, достойный финал. Это было потрясающе, потрясающий матч. Что он жовтую играл? До речи, пригадай, я две тези играл жовтую и выиграл, он сегодня взял жовтую и выиграл. Все, гостям больше не даем выбирать, я завжди играл. Кстати, да, жовтая, самая победа, потому что она еще ни разу не проигрывала. Выиграла все три жовтые. Выиграла все три жовтые, да. Какой пенальти?
Какой пенальти? Как пир? Как пир? Ну що ж, я не знаю, скільки цей випуск триває. Хоча б тому, що десь зараз ви побачите, скільки от ударів, якщо б ми їх забили, принесли б уже перемогу автоматично. Скільки очі було ударів? Очі. Я порахую їх. І вітаємо тільки першого фіналіста. Yeah. От такий був наш випуск. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Да, а, з вами ще був Микита, який ще повинен прийти на зйомку фіналу, коли він там буде. Да. Тільки не далеко до мене сесія, то я точно. Ні, да. Під час сесії ми не знімаємо. Може то, може після. І я Мирон Славитель, я і також оператор Данило. Подожди, подожди. Знімало цей матч. Опа! Оператор. А хто у нього ззаді? Ззаді хто написав? Різно! Да, тільки той вже не в Барселоні. Чекайте скоро наступних відео. Аріваверчі. Море булар. І до побачення. Все. Охем.